Так, по-перше, розкажіть, будь ласка, чи не вплинули декілька вихідних в Україні на фізичний стан наших гравців? Ні, я думаю, що на фізичний стан не вплинували, але ж все ж таки деякі моменти з погодою нас насторожили. Сьогодні от на другі збори не поїхав Клейтон, який тренувався з першою командою на перших зборах в Еміратах. Що з ним сталося? У нього пошкодження задньої поверхні стегна. Зробили контрольне дослідження МРТ. Йому потрібно більше 10 днів на відновлення. І тому було прийнято рішення залишити його в Києві і проводити реабілітацію в Києві. Що з Тудором було, це як він себе почуває зараз? Ну, Тудор проходить планову реабілітацію. Зараз він на милицях, носить спеціальну лангету. І проходить елементи реабілітації теж. Не в загальній групі Денис Гармаш, Олександр Андрієвський. Що з ними сталося? Чи когось ще забув? Вербич. Ну, давайте розпочнемо з Гармаша і Андрієвського. У них схожі травми. Скоріше не травми, а запалення ахілового сухожилку. На це потрібен час на відновлення. Плануємо, що Олександр сьогодні вже працює з м'ячем, плануємо на завтра, що він приєднається до загальної групи. Денису потрібно ще більше трошки часу, але досить таки хороша позитивна динаміка. Ми будемо спостерігати подалі, як вам буде йти відновлення. З приводу Вербича, Беніаміна, сьогодні зробили контрольне МРТ-дослідження. Результати дослідження будуть завтра, але маємо диск, подивимося його стан м'язу. І вирішимо, яку роботу він буде робити. Сподіваємося, що до кінця збору він приєднається до загальної групи. Багатьох вболівальників цікавить подальша доля Костевича. Чи можемо ми розраховувати на нього хоча б у кінці сезону? До кінця сезону, звичайно, у нього гарна динаміка реабілітації. Зараз він на даний момент знаходиться в Польщі. Плануємо, що він повернеться до Києву і вже бігову роботу і роботу з м'ячем розпочне у нас в Києві. Сподіваємося, що як все буде гаразд, то до кінця сезону вже приєднається до загальної групи і буде якісь матчі проведе в кінці сезону.